За останній місяць звернень до Сумської держлікслужби щодо ліків неналежної якості, придбаних в аптеках, не було. Про це розповіла її начальниця Людмила Ситнік. Повернути неякісні ліки та отримати гроші або обміняти їх на інший препарат можна з 1 січня цього року. Це одна з аптек Сум на вулиці Троїцькій. За перший місяць змін ліки сюди не повертали. Ці ліки будуть прийматися, коли скарга буде на невідповідність якості ліків, отак от. А як поки що? А якщо просто повернути товар, який не використався і знаходиться в упаковці? Не можу відповісти на цей запит. У сусідній аптеці про зміни до закону знають, у куточку споживача є роз'яснення. Ну, якщо переплутав провізор, який відпускає, то це його вина, і тут, звісно, повинні повернути. Але просто, якщо людина зайшла, передумала, то якщо її ніхто не змушував купляти цей лікарський засіб, то, в принципі, обміну не повинно і поверненню підлягати. Лікарські засоби можуть повертатися на підставі листа Держінспекції, коли вибракована певна серія. Це третя аптека, яку ми відвідали. Тут, у куточку споживача, про зміни, які стосуються повернення ліків неналежної якості, немає. А говорити з нами не хочуть. Дякую, у нас є керівництво, за ким повинні розмовлятися, розумілися на якісь розмови. Що-то слышала таке, ну точно. Щось чула таке, але точно знаю про це. У мене був випадок, але це, напевно, не стосується лікарських засобів. Панчохи компресійні я купувала, але вони не підійшли мені, і я прийшла повертати. Дуже був великий скандал, не захотіли брати. Вони все ж таки 1000 гривень коштують. Я прийшла повертати, ну, дуже був великий скандал, не захотіли брати. Вони все-таки 1000 гривень стоять. Обгорів сильно. Наприписали, ну, коробка така, два, ну, метр на пол. Назад не взяли, осталось всяких препаратів. Ну, в основному капельниць. Назад дороги нет. Повернути неякісні ліки до аптеки можна за наявності фіксального чеку та лабораторного висновку Держлікслужби, говорить її начальниця Людмила Ситнік. Це або лікарський засіб заборонений до реалізації відповідним розпорядженням Держлікслужби, і це є підстава для того, щоб повернути цей лікарський засіб, оскільки вже підтверджено, що він неякісний. І висновок про те, що лікарський засіб не відповідає вимогам аналітично-нормативної документації, який виданий лабораторії територіального підрозділу Держлікслужби. Є сумнів щодо якості лікарського засобу, вона бере чек, іде до нас в службу, і потім ми вже будемо працювати з цим. За словами Людмили Ситнік, мають перевірити певну серію препарату. Лабораторний висновок, якісний чи ні, видають за 2 тижні. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко, Владислав Бурнаков. Новини на ЮАСУМИ. Закон, яким передбачили повернення ліків, проголосувала Верховна Рада 23 листопада минулого року. За ним ліки належної якості у разі їх невикористання не повертають. Більше про це дивіться одразу після випуску новин у нашій програмі «Тема дня».